Осінній серпанок не завжди природній. Часто його утворюють необізнані мешканці приватних будинків. Клуби диму валять зранку та під вечір. Ці кадри зняли наші постійні глядачі. Такий захід сонця спостерігали тиждень тому на житловому масиві «Ювілейний». От наступає вечір. Димка від костра дотягує аж на 8-й етаж. В тих домах взагалі не знаю. Побутує думка, нібито дим обкурює садові дерева і таким чином рятує їх у зимовий період. Екологи переконують, це міф, адже листя містить оксид вуглецю, чадний газ, альдегіди, тож імовірні запаморочення, головний біль, приступи астми та загострення алергії. Такі симптоми уже відчувають пересічні містяни. Так, це було в районі Прокурівчука і сюди ближче, в тому районі, я знаю, питались спалити. Я задихаюсь. У меня так отдышка постоянно почти. И поэтому, когда хватает кислорода, этот дым еще, у меня курево на меня влияет, даже я ухожу сразу от этого страны. Поэтому астматики, жена у меня болеет аллергией, она от этого дыма тоже страдает. В нашем дворе не палят, стоит большой ящик, вот мусоросборник. Поэтому не видела, честно. Даже на дачах у нас и то перестали палить, а закапываем в землю. Так что люди, по-видимому, это понимают, что это плохо. Да я сам у себя на даче, на своем земельном участке их выношу и не палю. Мы их закапываем, они там перегнивают и все прочее. Поэтому это же чат такой, что люди ж задыхаются. За кордоном існують підприємства, що займаються компостуванням опалого листя. Ним зручно удобрювати, наприклад, полуницю або домашні рослини. Поки що ані такого бізнесу в Дніпрі немає, ані достатньої кількості обізнаних мешканців. Я бачила у Флоренції, ми коли гуляли в Італії, ми були десь у такий час там, і це така маленька машинка, нею керує, ну дуже маленька така, нею керує одна людина, там був чоловік, який їде по газону, і вона перероблює це листя, дробить його просто, і воно так і лишається на газоні, але рівномірно і таке дрібненьке-дрібненьке. Ну, швидше за все, щоб добре згнити. Не бачила зовсім в Україні такого, навіть не бачила оці не пилососи, так, а є навпаки те, що дує, якось там збирає. Ну, я такого не бачила зовсім. Граблі, все, що я бачила в Україні, це таке єдиний інструмент для листя. Це все можна було б упорядочити, більше упорядочити, якщо б все-таки були закуплені городською властю пилососи, так їх називають, да, різного типу. Самодуви, тобто він йде, він видуває. С одной стороны, вернее, вдувает с одной стороны, выдувает с другой, и это все высыпается прямо туда, в палисадники. До таких более глобальных, таких в виде машин, которые могли бы идти по дорогам и по тротуарам, и все это забирать. И там мы уже бы понимали, что там вот там чистое, нечистое, то есть объем листвы, он бы спрессовывался. Система утилізації опалого листя не налагоджена, тому комунальники просто звозять його на сміттєзвалище, де разом із побутовими відходами перегнивають. Гниває осіння позолота. Дворники, які збирають ці листя, скажімо так, нагрібають їх в кучі. По договору з єдиним перевозчиком, який у нас є, це Дніпрокомунтранс, 30% баків, які під ТБО ми заповняємо листвою. Значить, і Дніпрокомунтранс, відповідно, вивозить їх на полігон Правобережний. Врятувати ситуацію зможе системний підхід до сезонної проблеми. Боротися з цим складно, але зато є перспектива, що це все-таки може бути переросте в якийсь небольшой маленький бізнес, тому що я знаю, що є предпосилки. Некая фірма, вона спробує компостувати листя в глобальному сенсі цього слова. А поки що ті, кому не байдуже, можуть просто ловити на гарячому паліїв і телефонувати до поліції. Адже це адміністративне правопорушення і тягне за собою штрафи. Евеліна Михайленко, Дмитро Бельшак, Андрій Райський, Олександр Височин. Новини 9 каналу.